Всім привіт! Це наша рубрика «Варті уваги», де я розповідаю вам про найцікавіших артистів українського сучасного музичного простору, які, на жаль, не мають велетенських аудиторій, але сподіваюсь, що це скоро зміниться. Тож розпочнемо ми з «Латексфауни» – гурт, який своїм суржиком та нетривіальною музикою вже підкорив багатьох. Гурт грає у таких жанрах – New Wave, Dream Pop, Synthie Pop, електроніка і диско. У складі гурту 5 учасників – це Дмитро Зезюлін, Олександр Димань, Ілля Случанко, Максим Гребінь та Олександр Мильніка. Кожен займається музикою з дитинства. Хлопці мають свій стиль як і в музиці, так і зовні. Вони завжди яскраво виглядають та дуже харизматично поводять себе на сцені. У своєму доробку хлопці також мають один лонгплей та EP і декілька синглів. Також круто, що вони ставляться до дрібниць дуже відповідально у всьому, як і до створення афіші, так і до обкладинки альбому. Це завжди виглядає круто. Наразі «Латексфауна» готує сингл «Bounty», який найближчим часом має вийти. Тож давайте ближче познайомимось з творчістю гурту. Наступні в нас – це Our Atlantic. Наразі гурт складається з Віктора Байди, який відповідальний за вокал, клавіші та авторство музики, Дмитра Бакала, який відповідальний за бас-гітару та авторство слів, Олексія Бикова, який на ударних, та Сергія Лісіцина, який на гітарі. Музикою вони займаються давно. Усі учасники – професійні музиканти. Гурт заснували Віктор та Дмитро ще у 2017 році, ще під час навчання у музичному коледжі. Our Atlantic грає у жанрі електропоп і інді з різноманітними домішками диско, фанку та соулу. Наразі вони випустили перший міні-альбом українською «Час розваг» та два кліпи на пісні «Час розваг» та «Момент». Хочу відмітити, що у гурту дуже цікавий вокал, який у деяких треках розкривається дуже непритаманних формах. В подальшому Our Atlantic має нові релізи на кінець літа та початок осені. А поки вони працюють над новим матеріалом і шукають спроби концертувати у складних умовах пандемії. Чи не чуєш, як на тебе тиснуть звуки? Охайні люди, раби без мети. Я хапки чую, лови момент у кожній день. І не лякайся, його ти нет. Лови момент, бо в нього крила, що накриває. Thousands of barrels was dropped in the water. A billion of lives was gone in the crowd. Закриває наш випуск «Варті уваги» гурт «Адам». Він вже існує 6 років. І, як кажуть учасники гурту, вони займаються музикою вже так давно, що немає сенсу рахувати. У склад гурту входить Саша Норова, Міша Клименко та Андрій Гриценко. Проект «Адам» вважають здебільшого нео-соул-групою. У Міші дуже цікавий вокал і відчуття музики. Багато відомих українських музикантів і людей з індустрії вже відмічали це. Невід'ємним елементом творчості гурту є Саша, дружина Міші. Вона є його натхненням, музою. Саша завжди в кліпах і на сцені під час виступу. Наразі Адам має 2 повноцінних лонгплеї та купу кліпів. Також Міша є саунд-продюсером та автором пісень для українських артистів. Тож давайте познайомимось з творчістю проекту Адам. Хочу тікати з боку мій, хочу хиляти і кохати, не спати. Бути біля тебе потреба першочергова, гомоніти по вечорах, пити каву ранкову. Чаку як є, донесями люблю тебе, чаку як є, ніжну і сильну мою божевільну. Коли ти кажеш,
кажеш мені ні. Я йду, але не пускаєш ти. Стій, то я твій чи не твій. До речі, 31 липня всі ці три гурти поєднаються у концерті в Києві. Якщо хочеш потрапити на нього, замовляй квитки за посиланням в описі. Всім дякую за перегляд. Напиши під відео, хто тобі сподобався найбільше. Також не забувай підписатися на наш канал та наші соцмережі. Там ти знайдеш найцікавіші релізи та новини українського музичного простору. Та не забувай, що у нас є свій Patreon, де ти можеш допомогти нашому проєкту коштами. Переходь за посиланням в описі. Тож, слухайте українське, всіх обіймаю і до зустрічі!